І, власне, сьогодні ми нагадуємо вам, що наш прямий ефір за темою текстурування деревини. Стрий інструменти для різьблення по дереву, перший професійний український виробник не лише інструментів для різьблення по дереву, а й ножів для шкіри, а й взагалі для всієї обробки деревини. Це і столярна справа, це і токарна справа, це і інструменти для вирізання ложок, кукс, це і вирізання дрібних елементів, це фігурок, це іграшок, це вирізання рельєфних картин, це вирізання геометричного складного різьблення. Будь-які види техніки різьблення, все, що стосується різьблення, все, що потрібно для цієї справи, власне, ми пропонуємо і ми представлені на всіх платформах, як іноземних, так і українських. Так що ви можете нас всюди знайти. І нагадуємо, що наш сайт stray.ua. Підключайтеся, доєднуйтесь, ставте свої коментарі, ставте свої лайки. Тапайте там. Так, і нагадуємо, що в наявності у нас завжди дійсно для 18 видів різьблення є інструменти, ми зможемо підібрати для будь-якої справи. Як вже давайте познайомимося, мене звати Юлія, з вами сьогодні Юлія і Галина. Ми є менеджерами, з вами працюємо, спілкуємося і будемо відповідати на всі ваші запитання. Так, справді, ми маємо в наявності великий набір інструментів, зможемо підібрати для вас. Пишіть зараз, що ви хотіли побачити, можливо, для конкретного виду різьблення, які ви вже почули. І ми зараз продемонструємо, покажемо, як інструмент діє в роботі. А повертаючись до нашої теми прямого ефіру, текстурування деревини, взагалі, що це таке і для чого воно взагалі потрібне. Як ми знаємо, що текстурування деревини може виконуватися різними стамесками. І сьогодні в прямому ефірі ми спробуємо підібрати такі мінімальні різці, які зможуть зробити без особливих навиків текстурування деревини. Тобто, коли текстура дерева покривається якимось одноманітним орнаментом. А власне текстурування відрізняється від орнаменту те, що цей візерунок повторюється в кілька етапів, навіть не стільки візерунок, як самий різ. А орнамент – це коли повторюється цілий візерунок. Ну і власне ви тут бачите приклад, як може виглядати текстурування деревини. Це мається на увазі хвильки, фактура каменю, фактура тканини, фактура тоненького різьблення, як пір'їнки. І, власне, які різці для цього потрібно, ми сьогодні вам покажемо. Продемонструємо. Так, покажемо. І саме на цій дошці ми використовували лише декілька, один чи два інструменти. І можна виготовити ось таку красиву картину. Власне, навіть якщо ми вже покриємо морилочкою чи олійкою, вона вже буде дуже мати гарний вигляд. І підійде як для елементу декору. Так. Маємо запитання від користувача: малярні роботи, набір для новачка чи є? Так. В нашому асортименті є набори для новачків, для різних видів різьблення, в залежності від того, що ви хочете вирізати. Чи це ложка, чи це кукса, чи це, до прикладу, дрібні, як ми казали, фігурки, чи це великі скульптури. Для цього також потрібно початковий базовий набір, чи, наприклад, рельєфні орнаменти, як нас тут продемонстровано. Ось. До прикладу, така гарна картина з гронами. Це є рослини, виногради, квіти, різна рослинність. І, власне, для цього також потрібен початковий набір. Також початковий набір може бути для геометричного різьблення. Власне, ми і рекомендуємо саме починати з геометричного різьблення для того, щоб сформувати руку, поставити правильне положення руки, поставити правильно орнамент, як працювати проти волокон, за волокнами. І, власне, цей орнамент і вам потрібний набір для початківця лише з кількох різців. Так, щоб переглянути детальніше ці набори. Якщо онлайн хочете зробити замовлення, ви можете перейти за посиланням у шапці профілю нашого TikTok Stray Tools. Є посилання на наш сайт, ви зможете на нього зайти, обрати категорію набори для початківців, і там ви зможете переглянути все, що вас буде цікавити. Можете паралельно зараз це робити, або залишайтеся з нами в прямому ефірі і будемо показувати один з найпопулярніших наборів. Це набір для геометричного різьблення, який складається з 4 коротких стамесок, а саме ніж, флажок нарізний, прорізний та 2 короткі стамески, а саме кутова та півкругла. І ми зараз з Галиною продемонструємо їх у роботі. Ну, власне, така комбінація для геометричного різьблення зібрана не просто так, а за рекомендацією нашого професійного викладача Адольфа Юр'єва.
І, власне, ця комбінація ножів допомагає прорізувати лінії. Це є найменший ніж флажок 25 мм на довгу дистанцію, а також до цієї лінії ви формуєте півкруглі та кутові орнаменти. Другий ніж – це є в нас прорізний флажок, власне, для нарізання ромбиків, трикутників, різних геометричних складніших орнаментів, в комбінації яких роблять такий ширший візерунок. Ну і тоді ви доповнюєте кутовою стамескою і півкруглою, власне, для багатства орнаменту. Безкоштовні уроки, а також відеогайди доступні на нашому YouTube-каналі, де ви підписуєтеся і можете знайти широку підбірку відео, де, як і, власне, застосовується кожен з цих різців. Так. І зараз на цей набір у нас діє спеціальна пропозиція, і ціна лише 5232 гривні замість 8720 гривень. Це економія, ну погодьтеся, дуже вигідна у 2000 гривень. Тому рекомендую зараз зайти на наш сайт, поставити в кошик. Так, і сьогодні зможемо відправити, завтра вже зможете різьбити і вчитися гарній такій справі. Маємо запитання від користувача, а є ніж по дереву? Так, ножі в асортименті представлені різноманітні, є як із серії для вирізання фігурок, є серії для вирізання по шкірі. Зможемо підібрати саме для вас. Напишіть, будь ласка, що б хотіли вирізати. Чи фігурку, чи, можливо, десь собі в похід бавитися, як то кажуть, деревиною. Також зможемо підібрати. Ну і, власне, в нас є ножі підрізні, богородські, ножі-косяки різної ширини і леза, різної товщини леза, де ви зможете застосовувати, як вже сказала Юліана, в геометричному різьбленні, в рельєфному різьбленні, може бути в комбінації, може бути для формування самої ручки, ложки, самого його виробу, кукси, чаші. Вам треба буде зробити зовнішній орнамент і, власне, для забирання зайвої деревини достатньо вам буде, наприклад, підрізний ніж чи скульптурний ніж. Ось показуємо самий популярний дійсно наш ніж. Він самий затребуваний, самий частіше замовляємий, називаємо його так. І зараз він також за спеціальної пропозиції, мінус 35%, бо знаю, що є запитання, яка ціна. Тому ціна 1287 гривень. Ніж підрізний, з ним ви можете виконувати різноманітні техніці із деревом. Зможете, так. Ну і, власне, довжина металевої частини 58 мм дозволяє маневрувати, дозволяє забирати зайву деревину, сформувати зовнішній вигляд, до прикладу, ручки, ложки, чи сформувати зовнішній вигляд, до прикладу, фігурки. Ось ми пробували вирізати, хто за нами слідкує, та цукерочку. Власне, ось ми зараз демонструємо, як він себе поводить в різьбленні. Нагадуємо, що важлива техніка безпеки, правильне положення руки, коли ви берете ніж в руки. Це все важливо грає роль. Насправді, ці всі моменти доступні в наших відеогайдах. Ще раз нагадуємо, підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь на наш Instagram, Facebook, де ви знайдете ось такі короткі відео, завдяки яким ви зможете зрозуміти, як правильно тримати ніж і спробувати його у своїх руках. Так, відео це, звичайно, дуже добре, але як тільки ви візьмете інструмент в руку, ви зразу хочете творити. Ви зможете реалізовувати всі свої задуми, і воно як відволікає від негативних думок. Називаємо це так. Це справді для такого комфорту, релаксу, тому рекомендуємо спробувати. Є набір, який складається, власне, з одного інструмента. Так, ви дійсно зможете почати різьблення з одного інструменту. Рекомендую І, до прикладу, заготовки. Так, у нас широка колекція заготовок. Це є бруски. Ось тут ми маємо різного формату. Набір брусків, один брусок, наприклад, 15 на 5 і на 5. Ви зможете вже вирізати якусь фігурку чи іграшку. Власне, набір брусків, який складається з 5 одиниць. Є більший брусок і 4 маленькі. Також в нашому асортименті є заготовки для кукси, для ложки, різні дощечки. І ще ми підготували для вас новинку, які до нас прийшли, і ми їх продемонструємо за кілька хвилин. Тому залишайтесь з нами, підписуйтесь, ставте свої лайки, так, надсилайте нам діаманти там в тіктоці. Користувач Денчик 7777 запитує, яка твердість леза.
Твердість леза. Хочемо взагалі розказати, яка тут сталь. Давайте почнемо з сталі, бо вона також дуже важлива. Тут у нас використовується вуглецево-інструментальна сталь марки У8. Інструмент правильно закалений, заточений. Власне, до твердості він закалений 58-61 по Роквеллу, що не дозволяє інструменту кришитися, гнутися, як можу так сказати, і буде слугувати вам довгі роки. Ми, як виробник, взагалі фокусуємось на тому, щоб якість інструменту зберігалася максимально вищою порівняно з іншими мас-маркетними інструментами, які ви можете зустрічати на ринку. Власне, на цьому фокусується дуже велика увага. І ми виготовляємо інструмент, і металева частина проходить 11 етапів обробки. Власне, що це нам дає? Це нам дає, що інструмент можна заточити під тверду і м'яку породу. Плюс до того, інструмент не буде кришитися, ламатися впродовж тривалого використання. Тобто заточка зберігається впродовж тривалого використання, і вам не потрібно відходити, щоб перезаточувати інструмент, переправляти, щоразу стояти біля станка, а просто ним користуватися для того, щоб що інструмент тупиться, скалить і, відповідно, різи не чисті, вам це не приносить жодного задоволення, і ви думаєте, що це не ваше, а насправді у вас просто в руках був неякісний інструмент. Валерій задає нам питання, чому наша продукція така дорога? Так, власне, ми це і проговорюємо щойно. Ціна наша відрізняється, адже інструмент проходить 11 етапів обробки. Весь інструмент виготовляється вручну. Це не є заводська штамповка. Кожен етап проходить контроль, і відповідно кожен етап проходить контроль і контролюється нашими майстрами. Тобто 11 етапів обробки, шліфовка, полірування надає якість інструменту, що ми можемо заточити під тверду і м'яку породу. Ви зможете використовувати інструмент впродовж тривалого використання. Він не заминається, не тупиться. Це не є інструмент одноразового використання, до прикладу, в порівнянні з мас-маркетом чи з іншими дешевими інструментами. Так, це все впливає дійсно на вартість, і ви один раз, як то кажуть, купите і будете користуватися ним. Як кажуть, скупий платить і двічі. Так. Віталій задає питання. Доброго дня, де ви знаходитесь? Так, ми знаходимося у місті Стрий Львівської області за адресою вулиці Марії Зенковецької, 2, другий поверх. Якщо ви проїжджаєте, можливо, їдете в Карпати відпочивати, заїжджайте до нас. Ми з радістю вам підберемо гарний інструмент, напоїмо вас гарною кавою смачною або чаєм і зможете спробувати інструмент в роботі, підібрати те, що вам підходить найбільше. І хочу зразу запитати, з якого міста нам пишуть зараз. Звідки ви пишіть, будь ласка, і тапайте на екранчик, щоб ми бачили, що вам цікаво. Так, буде цікаво дізнатися, хто до нас приєднується, які нові міста. Насправді ми відправляємо по Україні, ми можемо відправити новою поштою і Укрпоштою. Також можна отримати замовлення накладним платежем, а також з передоплатою. Ми представлені на всіх міжнародних платформах. Це є Etsy, eBay, це є Amazon. Відправка здійснюється за кордон по повній передоплаті, тому хто бажає отримати навіть за кордоном інструменти, ми здійснюємо відправку. Вже здійснили майже 83 країни світу і, відповідно, в будь-яку країну, яку вам потрібно, ми надсилаємо. Доставка, наприклад, в Новою пошта вже відкрила відділення в багатьох країнах Європи, і доставка сягає в межах 650 гривень. Відповідно, це за таку ціну ви можете отримати доставку в свою країну. Це є Молдова, Румунія, Італія, Латвія, Естонія. Дуже багато країн відкривала Нова пошта відділення. Є можливість замовити, і до 10 днів ви отримаєте своє замовлення. І маємо також запитання до цієї теми від Валерія. Жаль, що я не знаходжуся далеко від вас, і ми можемо відправити будь-куди, де ви знаходитесь. Нагадуємо, що здійснюємо відправку щодня.
можливість отримати як і Укрпоштою, так і новою поштою. Новою поштою ви отримаєте партнерами тієї країни, в якій ви знаходитесь. Це може бути UPS-доставка, це може бути DHL-доставка. Що стосується Укрпошти, тоді ви отримуєте в тій країні національною поштою. До прикладу, якщо це поїхало в Італію, ми відправили Укрпоштою, там приймає Національна пошта Італії і вже вам доставляє прямо на адресу. Вам не потрібно дбати про те, щоб прийти по посилку, вам достатньо всього правильно надати свою адресу, контактні дані і відповідно з вами зв'яжуться, щоб ви могли отримати цю посилку за своєю адресою вдома. Вам не потрібно думати, як оплатити митний збір. Це все ми беремо на себе. Ви тільки сплачуєте своє замовлення, сплачуєте повністю доставку і ми вже до вас тоді відправляємо. Тому залишайте свій контактний номер телефону, пишіть нашим менеджерам, приватні повідомлення або переходьте за посиланням у шапці профілю, де ви також зможете натиснути на відповідні кнопки, щоб зв'язатися з нашими менеджерами. І цей же користувач Валерій запитує, де він може побачити повний каталог всіх розмірів різці топорик. От ми зараз пройдемося до нашого планшету і Так. покажемо, де ви, власне, зможете ознайомитися із повним нашим асортиментом. Для цього, якщо ви дивитеся зараз нас, до прикладу, у TikTok, зараз ми зайдемо на TikTok. Так, якщо ви зараз дивитесь нас у TikTok, у нас тут представлений, як ви бачите, сайт stray.ua. Переходите на нього і зможете переглянути весь наш каталог. Або ж, якщо любите живе спілкування, ви можете за цим номером телефону написати у Telegram, Viber, WhatsApp меседж, який вам найбільш зручний, і зможемо вас проконсультувати у цьому меседжі. Якщо все ж таки бажаєте переглянути наш сайт, тож нажимайте за посиланням stray.tools і вас відправить система у наш сайт. Відкриваєте собі категорії. Тут представлені всі наші товари та послуги. Набори, ножі, стамески, якщо бажаєте, для художнього, рельєфного різьблення, для дрібних робіт, штихелі. Для вирізання ложок, тарілок, кукс у нас представлені ложкорізи та клюкарз. Якщо бажаєте розглянути для більш таких масивних робіт, таких як для ударних, об'ємних, гарних виробів хочете розпочати, тоді рекомендую розглянути категорію стамески для ударних робіт або ж столярні чи токарні. Одразу хочу поцікавитися, хто нас зараз дивиться, хто якою справою любить займатися. Пишіть, я токар, я столяр, я більш такий початківець, або ж я вже любитель і люблю вирізати ложки, тарілки, кукси. Також у нас представлені ножі для шкір, як ви вже раніше проговорювали, киянки для ударних стамесок і, звичайно, це аксесуари для заточування, для доведення стамесок. Ну і, звичайно, як без заготовок, для різьблення по дереву. Використовуємо ми в асортименті липу. Липа – це є королева різьби. На ній, власне, дуже гарно розпочинати різьблення. Якщо ви довго на нашому сайті, система запропонує зв'язатися з нами. Можете зразу залишити номер телефону, і менеджер протягом 30 секунд з вами зв'яжеться. Так, чекаємо на ваші запитання. Можливо, є питання по сайту. Так, і як ви бачите, в нашому асортименті широка лінійка різних видів стамесок. Зараз ми перейшли на категорію курси для різьблення. Так, зараз Юліаня трошки детальніше розкаже про це. Хто серед нас є початківці, які хочуть розпочати різьблення, можливо, знаходяться не в Україні, бо знаємо, дуже багато наших клієнтів знаходиться за кордоном, але дуже цікава ця справа. Ми пропонуємо онлайн-курси, що є дуже зручними. Чому? Тому що ви собі можете їх переглядати тоді, коли вам зручно, ставити собі на паузу, повернутися назад і відтворювати все по відео. Інструменти ми вам підберемо, курси ми вам зможемо надати і детальну інформацію, якщо вас зацікавили курси або ж розпочати таку справу. Тому залишайте плюсики, залишайте номери телефонів, ми з вами зв'яжемося і будемо консультувати детальніше. Ну і, власне, цей набір, що ми показували на початку ефіру, нагадуємо, що хто до нас приєднався, набір з 4 різців для геометричного різьблення, власне, який найкраще ми рекомендуємо, щоб почати різьблення, щоб виставити руку, щоб правильно працювати з деревиною, щоб відчути деревину, щоб навчитись правильно тримати інструмент в руці, правильно комбінувати візерунок
Відповідно, цей набір найкраще рекомендується нашим професійним викладачем Адольфом Юрієвим, в колаборації з яким, власне, була ця лінійка і виготовлена. Завдяки своїй короткій металевій частині, це інструменти, які визнані в світовому стандарті найбезпечнішими інструментами. Власне, ці інструменти підходять для дітей від 11 років, тому що завдяки металевій частині найкраще контролювати різ на деревині, і також техніка різьблення від себе дозволяє убезпечити від пошкоджень, від порізів саме тим, хто ще не має навиків праці з різьбою. І цей набір якраз використовується на наших курсах онлайн, завдяки якому ви зможете вирізати першу свою дощечку трикутниками, геометричним орнаментом, зробити свої перші чисті різи, а вже тоді на другому курсі шкатулка ви зможете повністю вирізати шкатулку від А до Я. Тобто кожен орнамент крок за кроком пояснюється нашим викладачем, і ви зможете в будь-який свій вільний час поступово осягати оці навики, власне, завдяки цим 4 інструментам. Інструменти заточені, готові до роботи прямо з коробки, і, власне, ви можете приступати вже до різьблення, як тільки їх отримаєте. Так що і дуже важливо як і для початківців, так і для професіоналів, щоб інструмент вже був готовий до роботи. Вам не потрібно його самостійно ні заточувати, ні доводити. Ви дійсно відкриваєте коробку, берете собі заготовку і насолоджуєтесь різьбленням і починаєте таку гарну, цікаву справу. Чому ми про це говоримо? Бо багато виробників надсилають свої інструменти, власне, не заточені. І вам потрібно після того, як ви їх отримали, ще додатково купляти устаткування, обладнання для того, щоб заточити інструмент, підвести його і підготувати до роботи, щоб ви могли зробити свої перші різи. Ми ж, в свою чергу, надаємо все готове, вам ні про що не потрібно турбуватися. Ми надаємо до набору готові дощечки, з якими ви можете зразу працювати, доступні безкоштовні відеоуроки на всіх наших онлайн-ресурсах, де ви можете побачити, як комбінується різ, як правильно тримається власне ніж. Якщо цього недостатньо, ще раз нагадуємо, що наші онлайн-курси доступні на нашому сайті, і ви можете придбати свій перший онлайн-курс і вже навчатися різьбленню. Так, і що дуже важливо, ці курси не мають ніякого обмеження в часі. Тобто вони будуть дійсні і через місяць, і через 2, і через рік. Ви завжди можете передивлятися. І ви можете одночасно працювати з дитиною, тобто відкриваєте собі оці наші курси, разом з дитиною працюєте, щоб ви... Під наглядом мається на увазі, щоб дитину не залишати саму, а наш викладач Адольф Юрієв буде вам допомагати виправляти ваші помилки і коментувати, що вам потрібно, над чим потрібно попрацювати. Наш Наш глядач запитує, де ми знаходимося. Ще раз нагадуємо, що ми знаходимося у Львівській області, місто Стрий, Україна, західна частина України. Це близько до польського кордону, я завжди пояснюю нашим іноземним покупцям. Їм завжди цікаво, як ми тут, чи ми не в Києві під обстрілами, чи ще в інших таких приближених міст до фронту. Власне, ми тут на Заході маємо можливість здійснювати свою діяльність, маємо можливість здійснювати виробництво і, відповідно, експортувати багато країн світу, це і 83 країни світу, нам вже вдалося забезпечити інструментом. Нашими інструментами користуються в 4 школах Європи. Це визнано, що наші інструменти, саме ось цей набір, найбільш безпечні інструменти, і, власне, до нас звертається дуже багато покупців за кордону за цими інструментами, а також за інструментами, які ми вже, можливо, бачили, це і наші клюкарзи, це така унікальні наші лінійки, яких немає жодних виробників, які дозволяють втілювати різблярські справи, різблярські такі амбіції, вирізанні ложок, вирізанні великих чаш. Власне, наша клюкарза-виборка визнана така топ-інструментом для глибокого різьблення. Залишаємо коментарі, хто хоче подивитись на цей інструмент, залишайте свої сердечка, надсилайте нам свої діамантики. А я хочу повернутися до теми. Так, є ще коментарі. Наш глядач, який завжди на наших ефірах, приєднався до нас і вітається з нами. Всім по привітику. Всім привіт, назвіться, ми повітаємо вас також.
Пишіть свої імена. Ми будемо до вас писати, ми надішлемо всю необхідну інформацію, яка вам потрібна, якої вам не вистачає для того, щоб зробити замовлення чи обрати той чи інший набір. Так, ще маємо коментар. Надаєте ви гарантію на інструмент? Так, що є дуже важливо, ми одні з, навіть можу сказати, що ми єдині, які надаємо пожиттєву гарантію на інструмент. Скільки часу ви ним працюєте, за скільки часу можете звертатися. Все, що, не дай Боже, би не сталося з інструментом, всяк, як то кажуть, буває. Так, особливо початківці, може інструмент впасти, надломитись кінчик, чи, до прикладу, ви ним неправильну техніку, до прикладу, використовуєте від того, що у вас немає ще таких навиків чи здібностей, і ви, до прикладу, затупили цей інструмент, і він у вас не так ріже, як, наприклад, вже надісланий з заводською заточкою. Ми надаємо гарантію. Що це значить? Ви до нас відсилаєте інструмент, ми перезаточуємо, підводимо його до якісного стану, до того стану, в якому він у вас прибув, і знову надсилаємо вам. Ви можете приступати до різьблення без зайвих зусиль, без зайвих затрат, без зайвого остаткування, обладнання, навиків, адже ви можете зіпсути стамеску, якщо це будете робити самостійно, і, відповідно, вам ні про що не потрібно турбуватися. Так, І абсолютно ця гарантія безкоштовно. розповсюджується на весь період експлуатації. Жоден виробник в світі, ви йому не надішлете свій зламаний інструмент чи затуплений інструмент для того, щоб повернути цю заточку, первинний вигляд, первинну якість. Цього не надає лише компанія «Стрий» в Україні. Так. Ми знаємо, як це важливо для різблярів, ми знаємо, як це заощаджує час, як це важливо для роботи по дереву, як це важливо для творчих людей. Маємо запитання від нашого користувача, як відправити комплект із 4 предметів до Азербайджану. Супер! Ми відправляємо комплект із 4 предметів, із 12, із 30, і навіть можемо весь З одного. асортимент відправити Або з до одного, вас. так. Так, власне, ми відправляємо на Укрпошту, і це означає, що ви в своїй країні отримаєте національною поштою, тобто вашою азербайджанською поштою на вашу адресу. Для того, щоб зробити замовлення, переходьте за посиланням у шапці профілю, ви зможете зв'язатися прямо на сайті з нашими менеджерами, або пишіть нам зараз прямо в приватні повідомлення, що ви хочете замовити набір з 4 різців, і, власне, сьогодні вже поїдуть до вас ці різці. Вартість надсилання складає $36 набору, $18 за стамеску. Це є по тарифам нашого поштового перевізника, і, відповідно, якщо ви хочете швидше, це буде трішки дорожче, але вже тоді буде інший перевізник. Всі деталі ми надаємо в приватних повідомленнях, або ж залишайте свої номери телефонів в приватні повідомлення, або ж переходьте за посиланням в шапці профілю, і наші менеджери на сайті все вам повідомлять. Повертаємося до теми нашого ефіру, тобто текстурування. Які різці для цього потрібно, щоб отримати, до прикладу, такі хвильки чи інші орнаменти? Власне, текстурування залежить від різів. Як впливає ширина ріжучої кромки, як впливає тип різця, все залежить і буде впливати, власне, на саме текстурування. І сьогодні ми хочемо продемонструвати, як це може виглядати. Взагалі, текстурування може бути як і для естетичного вигляду виробу, так і може бути для того, щоб скрити якісь такі невдалі елементи, коли ви вирізали. До прикладу, навіть без особливих навиків ви вже можете почати текстурувати собі деревину, мовляв, це буде як для панелей, для домашнього декору. І, власне, коли ви вибираєте деревину, буде одне текстурування, і коли ви протягаєте різом, буде інше текстурування. Ну і зараз ми на цій половинчастій дощечці ми її переділили, щоб було видно, як це впливає саме різьблення на текстурування. Самі різи можна виконувати в шахматному порядку по типу луски. Так, зараз у нас у роботі полога стамеска для художнього різьблення. Якщо зацікавив цей інструмент, хочете спробувати, залишайтеся з нами, ставте плюсик, ми з вами зв'яжемося. А якщо цікавить ціна даного інструменту, то вартість 1308 гривень, це вже зараз за спеціальною ціною.
Хто хотів давно спробувати, рекомендуємо не відкладати в довгий ящик, а починати. Ось як гарно вже виходять перші такі Так, різи. не знаю, чи камера це передає. Власне, це ми різали вздовж волокон. Коли ми зараз спробуємо це робити навпроти волокон, це буде трошки по-іншому виглядати. Ми це продемонструємо. Так, маємо запитання. Михайло запитує, яка сума виходить професійний набір? Вартість професійного набору залежить вже від обраного вами напрямку, який б ви хотіли спробувати. Тобто ви, якщо зацікавилися художнім різьбленням, геометричним, столярним, токарним, від цього, власне, буде залежати вартість. Щоб я детальніше вам надала інформацію щодо вартості, напишіть, будь ласка, який напрямок вам би був цікавий, з чого ви хотіли б вже спробувати, а можливо, вже у вас є досвід, то в чому б ви хотіли бачити цей набір. Для художнього, геометричного, для вирізання посуду, столярно-токарна справа. Ну, насправді набір з професійний завжди передбачає якусь конкретну кількість різців. Це не буде одна чи дві, це буде, до прикладу, 12 інструментів. Це починаючи від 15 тисяч гривень. Тобто ви отримуєте комбінацію з 12 різців, там є і кутові, і півкруглі, і пологі, і клюкарці, відповідно з якими ви зможете виконати орнаменти на рельєфному різьбленні, зробити скульптурне різьблення, деталізувати скульптурне різьблення. Ви зможете також робити це саме структурування дерева, ви зможете так само застосовувати в реставрації меблів, в будь-яких інших вам потрібних цілях. Так? Якраз Михайло відповів, що йому потрібно для художнього різьблення. Для художнього різьблення, власне, зараз Галина працює інструментами для художнього різьблення, і ми дійсно можемо підібрати набір з 12 інструментів, тоді ціна складе в межах 15 тисяч гривень, або ж такий максимально професійний комплект інструментів, він буде складатися із 30 різноманітних позицій. Там будуть і ножі, і стамески, і клюкарзи, і кутові, і півкруглі, повністю весь арсенал, який буде потрібний для того, щоб ви зробили різноманітні комбінації. Від картин до елементів, які ви можете використовувати в декорі. Тобто все, що, як то кажуть, душа забажає, то ціна складе 38 тисяч гривень. Більше того, в цьому наборі можуть бути саме ті розміри, які вам потрібні. Тобто може бути комплектація, яка складена за рекомендаціями наших професійних різблярів, а можемо скласти саме ті розміри і саме ті типи різців, які вам потрібні. До прикладу, вам потрібно, щоб набір містив більше кутових стамесок, а власне в нас є розміри 35 градусів, 45 градусів, 60 градусів, 90 градусів. І власне з кроком 5, 10, 15 мм ширина стінки може включати цей набір. Або ж навпаки, він може містити менше кутових, оскільки ви їх можете мати в своєму арсеналі, а більше півкруглих. Якщо ж ви не впевнені в комбінації, яка найкраще підходить для професійного використання, тоді це складена наша комбінація з 30 ножів. Це може бути в круглій ручці, це може бути з грановою ручкою, як ви собі забажаєте. Можливо скласти під вас набір і відправити до вас. Тобто все індивідуально, все для вас. Ми підберемо як найкраще. Так, маємо коментар. Олександр запитує, вони що, золото? Практично. Ні, вони насправді не з золота. Ми використовуємо якісні професійні матеріали, які будуть слугувати вам довгі роки. Інструмент виготовлений із, наприклад, цей з вуглецево-інструментальної марки «Сталі». Він проходить, що дуже важливо, 11 етапів свого виготовлення. І, повірте, на ринку ви не знайдете якісного інструменту за дешевшу вартість. Тобто, якщо ви дійсно хочете придбати собі хороший, якісний, професійний інструмент, з яким ви хочете працювати і насолоджуватися, то скупий, як то кажуть, буде платити двічі. Ви можете придбати дешевший інструмент, але він вам буде не різати. А якщо буде різати, то буде нечистий, негарний різ. Ви будете лише злитися і все піде на смарку. Тому рекомендуємо почати з нас, торгова марка «Стрий». Так, власне, наша компанія використовує сертифіковану сировину, преміальні матеріали, відбірні матеріали, скажімо так. Власне, всі процеси виготовляються вручну. Це є не заводська штамповка, як це зазвичай буває. Кожен інструмент проходить 11 етапів обробки. Це дуже важливо. На кожному етапі стоїть майстер, людина з відповідними навиками. Адже для того, щоб заточити стамеску, відшліфувати, відполірувати, заточити, потрібні спеціальні вміння. Ці вміння не приходять за один день.
вони накопичуються з досвідом. І, власне, ми вже з 2009 року на ринку ми підготували таких майстрів, які виконують ці 11 етапів, контролюється кожен етап, все вимірюється, тобто твердість кожного різця вимірюється, тестується на твердих породах, тестується на всіх різних породах, навіть на соснових породах. І, власне, це дає нам можливість виготовляти якісний інструмент, відповідати за це виготовлення. Стамеска – це як наше обличчя. Ми несемо відповідальність від початку до кінця, і, відповідно, ви отримуєте якісний інструмент, і ми про вас не забули. Ми далі з вами на вашому шляху. Тобто у вас затопилися інструменти, погнувся, або ви неправильно його поклали, він впав і, відповідно, щось надломилося. Ми надаємо гарантію безкоштовно заміни, безкоштовної переточки. Ми з вами за весь період експлуатації інструменту. Вам не потрібно ні про що думати, додаткове устаткування купляти для того, щоб заточувати постійний цей інструмент. Один раз придбали і насолоджуєтеся довгі години, тому що інструмент приходить до вас повністю готовий до роботи, вам не потрібно нічого ні заточувати, ні доводити, ви одразу працюєте. І вже доведено, що інструментом можна працювати без перестанку 72 години, без додаткового... Безперервної роботи, без відволікання на станок. Вам не потрібно стояти коло станка, перезаточувати, підводити, купляти спеціальні якісь додаткові камені і так далі, для того, щоб заточити стамеску. Більше того, щоб заточити півкруглу чи кутову стамеску, потрібні спеціальні навики. Якщо ви це будете робити самі вдома, є велика ймовірність того, що ви просто зіпсуєте стамеску. Так, маємо запитання, маємо коментар. Чи підходять штихелі для вирізання фігурок? Так, штихелі відмінно підходять для вирізання фігурок. Завдяки чому? Завдяки тому, що тут коротка металева частина, маленька ручка, яка дозволяє виконувати різні маневри. Якщо говорити про фігурку, ось тут ми виконали, власне, її за допомогою штихелів. Тобто ми надали рельєфні лінії, такі, які схожі на листочок. Ми надали його об'ємності, власне, за допомогою штихелів. А саме надання форми ми використовували за допомогою підрізного нашого ножа, а майбутня вся деталізація виконана саме штихелями. Півкруглий, кутові, пологі. Так, власне, прожилки на листочку вам потрібно буде кутовий штихель, більш такі глибинні виїмки, це вже тоді півкруглою стамескою. І взагалі для таких деталізацій, як очко, вушко, частини тіла, частини рук, ніг, ліктики, це все потрібно деталізувати якраз самими такими найменшими розмірами. І розмір у нас починається штихелів від 3 мм 5 і вище, тобто 10 є. Півкруглий, кутовий, пологий, градусів 45 градусів, градусів 60, тобто розлогіший кут дає можливість робити ширший рівець. Ну і ми закінчили на тому, що ми протяжно робили текстурування тут деревини, а тепер ми будемо не протяжно, а штовхальними різами робити текстурування. І як ви бачите, це вже зовсім виходить інший слід, який залишає стамеска. Тобто в залежності від того, як ви рухаєте своєю рукою, як ви заглиблюєтеся в деревину, вже змінюється орнамент, візерунок на дереві. Це все впливає якраз на структуру. І ще ми сьогодні хочемо показати, що, власне, покривання деревини різними засобами впливає на вигляд і підкреслює, більше відтіняє, висвітлює сам візерунок. Ось ми зараз спробуємо покрити те, що ми тут натекстурували, щоб ви могли побачити, як тоді висвітляється сам візерунок. Знаю, чи буде видно нам під камеру. Це ми протягували одною тією самою стамескою, ми протягували, а тут ми вже такими штовхальними різами робили таке текстурування. Воно ж так більше схоже на соти. Так, одна стамеска і вже виглядає. по-різному виглядає. Ну і, власне, ми зараз спробуємо зацінити. Нагадуємо, що в нашому асортименті є широка колекція морилок, які ви можете замовити прямо сьогодні. Ось ми обрали
морилку чорне дерево. Юліана за той час нам покаже палітру, яка доступна для замовлення. Ось показуємо вам детальніше. Асортимент справді великий. Колір, який вам хотілося бачити вже на своєму готовому виробі. Від вільхи, горіху, дуба до вишні і навіть чорного дерева, яке буде більш схоже вже на ґрунтовку. Так, пишіть, будь ласка, з якими матеріалами ви вже працювали, який колір хотіли б нанести на свій виріб. Нам дуже цікаво. Ставте сердечки, ставте лайки, що вам подобається, ставте ваші запитання. А ми нагадуємо, що ми знаходимося в місті Стрий Львівської області, в Західній Україні. Якщо ви десь поруч чи плануєте їхати в Карпати, заїжджайте. Ми підберемо вам хороший, якісний інструмент і зможете одразу його спробувати у роботі. Так, це ми використали полову стамеску профіль 8 для того, щоб текстурувати. Нагадую, що для того, щоб текстурувати інші орнаменти, також можна використовувати кутову стамеску, це вже буде інше зовсім текстурування. І ми зараз протягуємо. Можна це робити в шахматному порядку, а можна робити напівхрест. Зараз це також ми продемонструємо, як воно впливає на саме структурування. Це в нас зараз протяжні лінії. На іншій частині дощечки ми покажемо, як може бути. Так, коментарі чую. Іван нам дає зауваження, що стрій, а не стрий. Саме має бути правильно стрий, а не стрій. Тому візьміть до уваги. Так, компанія називається «Стрий», одноіменно нашому місту на Західній Україні у Львівській області. Власне, завдяки назві міста ми демонструємо те, що українці можуть виготовляти якісний інструмент, що українці можуть експортувати якісний інструмент, прославляти його на цілий світ, адже наші українці, наші майстри вміють виконувати свою роботу детально, надаючи повний контроль, надаючи повну якість. І відповідно ми прославляємо нашу Україну завдяки тому, що ми робимо. Маємо запитання від нашого користувача, в яку ціну наші різці від і до. Так. Вартість різців починається від 1287 гривень і вище. Насправді вартість залежить від типу різця, тобто для рельєфного різьблення півкругла стамеска, до прикладу, буде 1308 гривень, клюкарза буде вже 1427 гривень і вище. Власне, від ширини, від типу різця, наскільки розмір стамески відрізняється. До прикладу, пряма стамеска, клюкарза, ніж буде від 1287 гривень. Ці ціни вказані вже за спеціальною пропозицією, тобто це є занижена вартість для того, щоб ви собі могли обрати і зекономити зараз на тому, що ця пропозиція триває і вона скоро закінчиться. І, власне, тому пропоную вам написати нам в коментарі, написати лайки, що ви хочете отримати інструмент за спеціальною пропозицією. І ми вам надішлемо чи набором, чи ви можете придбати по окремій різці. Якщо ви берете набором, це відповідно дешевше, адже в набір також включена знижка. Чим більше ви обираєте різців, тим дешевше ви оплачуєте. Також до набору йде упакування, яке є безкоштовним. Нас запитують, чи це вартість за одну стамеску. Так, це вартість за один різець. Ви можете обрати, чи це є прямий різець, чи це є клюкарця, як ми кажемо, чи це є токарний різець, чи це є ударна стамеска. Для різних видів технік різьблення вартість становить від 1287 гривень і вище. Тому залишайте свої коментарі, які саме різці вам потрібні, або якщо вам потрібна рекомендація, ми зразу вам надамо всю детальну інформацію по розмірах, по типу різцях, для чого і як їх можна використовувати. З детальним відео пишіть свої коментарі, ставте свої лайки, будемо раді надати цю інформацію. А зараз ми повернулися до... Це в нас текстурування кутовою стамескою, як бачите. І зараз ми покажемо, як можна текстурувати, до прикладу, вже не тяговим різьбленням, а штовхаючим.
Як ви бачите, можемо працювати як і проти волокон, так і за волокнами. В будь-якому випадку чистота різу зберігається. Зараз ми використовуємо кутову стамеску 90 градусів 6 мм. Це є наша коротка стамеска, яка входить до набору для геометричного різьблення і є такою базовою для формування комбінованого геометричного різьблення. Входить в набір з 4 різців, який, власне, ми рекомендували для початківців. Отже, ви, як можете помітити, ви не тільки осягнете геометричне різьблення, а й зразу цією стамескою зможете надавати фон, текстурувати деревину. Ось вже по-іншому виглядає сам візерунок. Якщо ми просто по-іншому починаємо різати, не протягаючи лезом, а лише штовхаючи, вибираючи деревину. Ось вже по-різному виглядає сама структура. Так, тут у нас ще підсихає це, що ми робили півкруглою, буде гарніше видно. А кутовою це ось так виглядає. Так, це що стосується кутової. Ми вже використали пологу і кутову. Кутова може бути як в стандартному розмірі, стандартною ручкою, так і з короткою металевою частиною. І тепер ми можемо використати ще півкруглу, дрібнішого розміру, для того, щоб ви могли побачити. Так, це ми залишаємо, це ми Різницю. доробимо. Пишіть, чи добре Різницю. видно, чи Так. все гарно. Якщо потрібно, ми покажемо ближче. Які дуже гарні елементи Галина, наш майстер, називаємо так, зробила на цій деревині. Тут, до речі, ми використовуємо липу. Дуже гарне дерево, правильно, до речі, просушене до вологості 8-10%, що дозволяє, власне, щоб інструмент різав чисто, без сколів, і слугувати буде гарно за допомогою того, що він правильно просушений. Тобто він не погнеться і не порушиться з часу. А також нагадуємо, що в нашому асортименті є велика колекція заготовок з липи. І це є не тільки ось такі маленькі дощечки, а й 10 на 10 товщина 2 см, а й більші дощечки з липи, з ясеню і з дуба. Також доступні для замовлення, тому залишайте свої коментарі. Так, залишайте свої дані, якщо бажаєте, щоб ми з вами зв'язалися. Так, Пишіть, хочу це є замовити. 30 на 20 см товщина 2,5. Те саме стосується липу, і це в нас ясень, а дубову ми десь тут також, дубову ми також десь тут мали. І дощечка 20 на 20 см доступна для замовлення. Вся деревина, як каже Юліана, спеціально заготовляється, просушується. Просушування контролюється до 7-10% вологості. Чому це важливо? Важливо для того, щоб деревина була не занадто пересушена і не занадто волога, так? Оскільки коли вона занадто волога, потім вона пересихає і буде розтріскуватись, а коли вона правильно засушена, виріб зберігає свою структуру, виріб зберігається, і відповідно ви можете різати по ній як по маслу. Вона підготовлена для того, щоб з нею справився як і початківець, так і з легкістю справлявся професіонал для своїх таких проєктів, які він робить на замовлення. Валерій намагається відправити товар в корзину перед покупкою, але в нього нічого не виходить. Так, Валерій, напишіть нам в приватні повідомлення, з вами зразу зв'яжеться наш менеджер і допоможе налагодити цю технічну помилочку. Робіть, будь ласка, скрін номеру Так, телефону, буде за яким ви телефонувати. зможете з нами зв'язатися. Або зафіксуйте собі одразу. Так, чи добре Можемо видно? диктувати зразу 073 112 23 34. 073 112 23 34. Так. Зараз Юліана і вивчить цей номер. Так, і напишіть, будь ласка, WhatsApp, Telegram, Viber, який у вас є меседж. І ми зараз допоможемо вам оформити замовлення. Валерій каже, що він за кордоном. Супер. Супер. Тоді набирайте номер телефону WhatsApp.
записуйте наш номер телефону WhatsApp, це той самий, що ми продиктували. Він доступний в всіх месенджерах. Якщо ви не в WhatsApp, тоді в Telegram. Якщо не в Телеграмі, тоді у Viber. Всі месенджери доступні і з вами зразу зв'яжуться наші дівчата. І нагадуємо далі, що велика колекція наших заготовок передбачає унікальні заготовки для виготовлення кукс і чаш. Власне, розмір 20 на 10 і на 10 і 10 см на 10 і на 10 в розмірі куб доступна для замовлення. Ви таких заготовок не знайдете ніде в Україні. До нас звертаються покупці з Австралії, з Кореї за такими заготовками, адже просушування і заготівля таких заготовок є досить дороговартісною. І, власне, дозволяє нам надавати це, пропонувати нашим різблярам, які хочуть вирізати куксу, чи то, до прикладу, з ручкою. Є місце для того, щоб будь-яку ручку, навіть такого казкового орнаменту зробити, з таким рогом, чи у вигляді слона, чи у вигляді орла. Власне, відео, як це робиться, доступно на наших всіх онлайн-ресурсах. Це і в Instagram, Facebook, на YouTube. Заготовки доступні для замовлення. Пишіть в коментарях, ми надішлемо розміри, вартість, і вже сьогодні вони зможуть поїхати до вас. Вам не треба шукати деревину, просушувати її невідомо як. Все для вас готово вже У нас для Так. різьблення. Підписуйтесь на всі наші платформи. Ми завжди Так. публікуємо дуже багато корисної і красивої інформації. Ви можете насолоджуватись навіть просто від нашого контенту. Ми показуємо інструмент в роботі, ми тестуємо його разом з вами, ми показуємо новинки, і головне, ми показуємо, як працювати цим інструментом, як працювати цим інструментом правильно. І головне, ви зможете навчитися цьому абсолютно безкоштовно, оскільки Обережно. всі наші відео, які ви можете побачити на наших платформах, Так. є безкоштовними. Ну і, власне, в тему дощечок ви можете не лише обрати чисті дощечки, на яких ви можете промальовувати орнамент, а можете також вже готові дощечки з принтом. Якщо ж ви не хочете чи не вмієте малювати, все намальовано замість вас. І як виконати саме ці орнаменти, також доступні безкоштовні відеоуроки. Тобто ви можете обрати набором наші 9 дощечок, це є 9 орнаментів, це є для геометричного різьблення і комбінованого геометричного різьблення. Тобто тут використовується лише ніж-флажок, а тут вже, до прикладу, 6 дощечок маленьких, де ви можете використовувати всі 4 інструменти з рекомендованого набору, який ми рекомендуємо для початківців, для геометричного різьблення. Більше того, тепер в нас доступно для замовлення. Багато хто в нас запитує, покупців, різблярів, які хочуть самостійно оформити нарди. І, власне, наша заготовка ми отримали нещодавно для наявності. Для замовлення сьогодні може вже їхати до вас. Насправді дуже лімітована колекція нам прийшла, невелика кількість, тому поспішайте ставити свої плюсики і ми вже відправляємо сьогодні до вас. Розмір такої заготовки 60 на 30 мм. В комплект, як ви бачите, входять вже підфішники, які ви також можете декорувати. Комплект оснащений відповідними фурнітурами, завісами. Вам не потрібно додатково це шукати, прикріпляти. Все вже зразу тут є. І відповідно ми вам покажемо, скільки місця є для того, щоб робити візерунок. Отже, заготовка клеєна, щоб її не покрутило. Це є 15 мм. В глибину ви можете робити різьблення як рельєфне, так і геометричне. І не переживаючи, що ви пошкодите якось внизу заготовку чи всередині, а власне, що у вас достатньо місця для того, щоб робити різьблення в глибину. Маємо запитання. Так. Наш користувач залишив такий коментар: подаруйте підписнику ложку різ, будь ласка. Так, слідкуйте за нашими новинками. Насправді в нас є дуже гарна пропозиція. Якщо у вас є старі інструменти, якими ви не користуєтеся, або які вам не підходять, або які ви купили дуже дешево на Тему чи на Аліекспрес, і ними не можете собі дати ради з ложкою, ми пропонуємо вам обміняти цей інструмент
з пропозиції мінус 50%. Так, це дуже хороша, дійсно вигідна акція, називаємо її так, якою ви можете скористуватися уже зараз. Чому зараз? Тому що ця пропозиція є обмежена в дії, вона буде ще діяти до кінця, можливо, цього або наступного тижня. Тому, якщо хочете придбати, називаємо це так, якісний, хороший інструмент стрий, як тільки ви спробуєте працювати нашим інструментом, ви вже не схочете жодний інструмент брати в руки, тому що він затягує, ви будете отримувати насолодження. Насправді він починає різати, і вам не потрібно буде думати, що є де ще придбати, що ще шукати, У нас а є просто розвивати свої вміння, навики, розширювати свій асортимент завдяки інструментам стрий і, відповідно, ускладнювати свої візерунки. Так, маємо запитання. Так. Користувач запитує, яка ціна готових нарт? Готових нарт чи заготовки, мабуть, мають на увазі? Якщо вас цікавить вже готовий виріб, який вже, як то кажуть, повністю різьблений, покритий зі склом, з малюнком. Так, в нас є цілий асортимент. нарт. В наявності близько 300 одиниць готових виробів з нарт. Це є і скла, і дерева. Можете звертатись на наш сайт grossmeister.com.ua або nardi.com.ua. або nardi.com.ua. А якщо ж ви хочете самостійно вирізбити з нашої заготовки для нарт, яку ми щойно продемонстрували, яка оснащена всім необхідним для того, щоб почати. І більше того, ми підберемо цілий комплект інструментів для того, щоб ви могли вирізбити той чи інший орнамент, чи це в рельєфне різьблення, наприклад, з виноградинками, з різними рослинними візерунками, або ж зробити геометричне складне комбіноване різьблення, нарди яких ви, може, бачили в нас на сайті. І, власне, вартість такої заготовки складає 4900 гривень. Насправді їх приїхало небагато, тому поспішайте, щоб ви могли їх отримати за такою найкращою ціною. Також ми отримали заготовки шкатулок. Багато хто цікавився для зберігання, для дарування. Виготовляють, втілюють різні навики свої, різні орнаменти. Також заготовка оснащена, як ви бачите, вже під гарною бархатною фетрою. начинкою, називаємо її так, яка буде вам не царапати ваші прикраси, які ви плануєте зберігати в цьому, і вам не потрібно додатково думати, як це все зробити. Тобто ми вже подумали замість вас, вам потрібно лише взяти гарний якісний інструмент стрий, вирізбити все, що вам подобається, художнє, геометричне, комбіноване різьблення, зверху ви вже покриєте морилкою, лаком, що вам більше до вподоби. Так. Всі заготовки такого формату, вони є склеєні, і це не дарма. Це для того, щоб заготовку пізніше, коли вона зберігається, у вас вдома її не покрутило, не повело. І, відповідно, тут є запас деревини для того, щоб ви могли зробити різьблення на ту глибину, яку вам потрібно. Так, поки І вона запас не міє, різьблення у нас тут також 15 мм. Тобто, як і зверху, так і бокові борти дають можливість нанести орнамент в глибину, наскільки ви собі запланували. Ну, звісно ж, не до дірки. Так. І Так, вартість- ну і ще заготовка, так. Так, відповідаємо на запитання, бо знаємо, що будете питатися, який розмір. Розмір цієї заготовки 24 на 24 см, є в наявності, ціна 1950 гривень. Як ви бачите, ще йде підставка, яку також можна декорувати, прикріпити, і, відповідно, буде такий цілісний виріб. Також ми очікуємо в наявність заготовки, шкатулки розміром 24 на 17 см. Також невелику кількість за найкращою ціною, тому бронюйте, залишайте свої контактні дані, щоб ми могли вам зразу надіслати всю інформацію і ви могли собі замовити її на сайті. А ще ми хотіли наголосити на тому, що для всіх наших глядачів, які зараз переглядають наш прямий ефір, діє дуже гарний бонус на замовлення. І хто у нас вперше буде замовляти, хто вже з нами не перший раз. Бонус на замовлення 500 гривень. Така дуже гарна акція. А для найактивніших, хто найбільше ставить Так. сердечки, хто найбільше коментує. Зразу надсилайте свої діаманти. Так, ми будемо бачити після закінчення прямого ефіру, то буде бонус у розмірі 1000 гривень на замовлення. До прикладу, ця заготовка вам буде замість 1950 гривень, всього 950 гривень за те, що ви сьогодні найактивніші. Так, бачу, вже багато хто нам зразу почав тапати. Також нагадуємо, що до заготовки нарт ми додатково можемо вам укомплектувати фішками
до прикладу, якщо це будуть нарди, чи це будуть зверху шашки, як ви собі задумуєте, чи, до прикладу, є в нас в наявності шахові фігури різного формату, різного розміру, що ви додатково собі десь це не шукали, в нас це все доступно, які ви собі оберете, такі ми вам і надішлемо. Маємо запитання. Так. Користувач Механік 86. Щоб переглянути весь асортимент нард та шах готової продукції, перейдіть на сайт nardi.com.ua або grossmeister.com.ua. І також запитує нас Віктор, чи є у нас література по різьбленню. Так, літератури по різьбленню в нас немає, оскільки ми є виробник інструменту і весь наш фокус зосереджений на якості інструменту, на широкій колекції різців, які допоможуть вам втілити ті чи інші різьблення. Насправді літератури більше, ніж достатньо на інтернет-ресурсах, тоді ми рекомендуємо звернутися туди. Також доступні безкоштовні наші відеоуроки від нашого майстра Адольфа Юр'єва. Багато доступно відеоуроків, власне, від наших професійних майстрів за кордоном, які також діляться з нами своїми відео, а ми, в свою чергу, ділимося з вами, щоб ви мали можливість подивитися, як це має бути, як це має вирізатися, як має правильно використовуватись той чи інший інструмент. Але хочемо додати, що ірландська компанія буквально кілька тижнів тому повідомила нам, що наші інструменти будуть продемонстровані в навчальній книзі для початківців, для студентів. І, власне, ми вже очікуємо друкований варіант цієї книжки, нам її мають також надіслати. І, власне, наші інструменти там демонструються як показові, як той стандарт, на який мають рівнятися всі студенти, всі учні. І, відповідно, такою книжкою ми будемо раді поділитися тут у нас на прямому ефірі. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночок, слідкуйте за нами, щоб ви могли побачити, якими посібниками користуються в Європі студенти, професійні майстри, для того, щоб навчитись різьбленню. І хочемо додати, що скільки б ви не читали, скільки б ви не дивилися літературу, Так. найкраще це взяти в руки і спробувати. Практика, практика і ще раз практика. А найоптимальніше це робити із відеоуроків. Ви одразу будете бачити і пробувати в роботі, тому що в книзі це все дуже гарно написано, а коли ви візьмете в руку, ви відчуєте справжнє насолодження від самого процесу з нашими інструментами, тому що вони правильно закалені, правильно заточені, приходять до вас повністю готові до роботи, ви можете одразу розпочинати різьблення. І як наші покупці говорять, це і Мерседес серед інших інструментів, бо багато хто пробує дешеві, спокушається на дешевий інструмент, на той, що з Алі, чи з Експресу, чи інших виробників, навіть наших в Україні, дешевий інструмент, і завжди відповідають, так, це правда, скупий платить двічі, я вже вдруге купляю. І ця сама історія, це і одноразовий інструмент, тому я нарешті прийшов до вас. Тепер я розумію, чому я маю платити раз і користуватися все життя. І таких Більше історій того, у нас так. більше тисячі, тому не Більше зволікайте. того, наш інструмент можна передавати з покоління в покоління, адже ви самі розумієте, що виробник надає гарантію, що виробник надає обслуговування цього інструменту, ви не повинні ні про що більше думати і переживати, адже ви звернетесь з цим же ж інструментом до нас. Так, у нас є дійсно така історія. Дідусь купляв ще, можливо, за років 15 тому і зв'язався з нами. Хочу переточити. Я раніше вас купляв, ми дійсно переточили все абсолютно безкоштовно. І з його слів він це передав своєму внукові, тому що внук часто бачив, як дід різьбив, захотів так само. І, власне, дідусь уже з віку 10 років з дитинкою разом працював, дитинка під наглядом працювала нашими інструментами, отримувала все гарними різами, тому що різи були чисті, якісні, як перший раз, а інструменту вже було більше 15 років. Так, ось така У нас є історія. коментар. Роман запитує, яка вартість нард заготовки. Заготовки нард, вартість 4900 гривень. Так. Нагадуємо за спеціальну пропозицію для активних користувачів, для активних підписників на нашому бонус. прямому ефірі. Буде бонус, тому поспішайте тапати, лайкати, і ви попадете до нас як преміальний покупець. Так, покупець. Так, можливо, залишились додаткові запитання, чекаємо. Валерій запитує, чи ми продаємо дошки з фішками. Власне, заготовка нард іде з фішками, може бути укомплектована також і фігурами шаховими.
І також є підфіщики. Шахові фігури ви собі обираєте на свій смак і, відповідно, все може бути укомплектоване як і фішками, так і фігурами. Так, і інструментами, і для пишіть покриття. нам. Тобто від заготовки до завершення, Так. до гри ви можете... Повний комплект інструментів можемо підібрати, який вам потрібно, для якої комбінації візерунків. Все можливо підберемо саме під цю дошку, яку ви собі оберете. Маємо запитання. Маємо цікавий коментар. Мені на зоні за блок Мальборо такі нарди виточили, що ваші плавають в стороні. Так, ми це вже чули не вперше. Насправді є люди, які виготовляють не тільки на зоні, які виготовляють вдома. Це не є заборонене якесь явище. Багато хто користується нашими інструментами, виготовляють нарди, шахи, можуть вам пропонувати за дешево, за дорого. В кожного своя історія. Насправді ручна робота цінується і, відповідно, цінується не дешево. Ви самі розумієте, якщо ви, до прикладу, майстер, що ручна робота забирає багато часу, забирає багато навиків, забирає багато зусиль саме напрацювання цих навиків. Плюс до того вам потрібний якісний інструмент, вам потрібне обслуговування цього інструменту. Це все впливає на вартість, тому ми не дивуємося, якщо хтось пропонує дешево чи дорого, в кожного, як то кажуть, свій шлях. Звертайтеся, хочете самі собі зробити нарти, все в нас для цього є. Як і інструменти, так і заготовки. А як ви собі їх потім оціните, Це це вже є ваша ваша справа. Так. Маємо питання для ружейної насічки є різці? Так, нас багато хто запитує. Ми насправді пропонуємо наші штихелі, які використовуються для насічки на прикладах. Саме такого спеціального інструменту ми не виготовляємо. Можливо, в майбутньому ми розглянемо, якщо буде велика кількість запитів. А ми рекомендуємо звернути увагу на наші штихелі кутові, це є 45 градусів, 60 градусів, 3 мм, які можуть робити детальні нарізи, і ви, відповідно, зробите собі ту чи іншу насічку, яку ви собі там задумали. Ну і, власне, ми повертаємося до нашого текстурування, де ми робили 45 градусів, 3 мм. Ось такі тонесенькі в нас лінії виходять з цього. Маємо запитання, де ми знаходимось. Де ми знаходимося? Місто Стрий, одноіменне нашій компанії, Західна Україна, Львівська область. Так, загубила свою морилку. Ось Хотіла у нас домалювати. знаходиться там. Так. Супер. Одноіменне нашій компанії. Як ви проїжджаєте, як ми любимо казати, чи на Карпати. українські Чи на Карпати, Буковель, так. чи за кордон, ви їдете попри це місто майже всі. Так. Тому заїжджайте до нас в гості, будемо раді вас чекати. Хто планує заїхати, ми вас чекаємо. Ви зможете тут спробувати інструмент в Маємо роботі, ви запитання зможете одного. подивитись всю колекцію різців, все доступно. Ось. Маємо запитання, чи маємо ми у наявності дембард? Кого? Дембард. Так, в нашому асортименті різці для геометричного різьблення, рельєфного різьблення, ударні стамески, токарні різці, столярні різці, ложкорізи, клюкарзи, кому відомі такі слова, це гачкові ножі, хто ще називає, набори, ручні набори для ручного різьблення, заготовки, правки, киянки, полірувальні круги. Що ще в нас є? Для покриття деревини, все, що стосується обробки деревини, все є в нашому асортименті. Все, як кажуть, включено. Можна зробити набір від А до Я для вашого задуму. Для різьблення ми виробник інструменту для різьблення по дереву, для обробки деревини. Або ж напишіть, що ви маєте на увазі. Так. І ще в нашому асортименті є велика колекція ножів для шкіри. Це для тих, хто працює зі шкірою і не знає, куди звернутися за якісним ножем, а втомився вже користуватися дешевим аналогом з тему, тому звертайтеся до нас. Олег просить, щоб ми показали насічки. Так, насічки ми не показуємо, ми показуємо наші штихелі. Є з короткою металевою частиною і з довгою металевою частиною. Це, до прикладу, кутовий, який часто беруть для насічки. 45 градусів, висота стінки 3 мм. Ось ми щойно показали, які він залишає тонкі
лінії на деревині. Не знаю, чи камера фокусує це. Але так, часто клієнти звертаються, і саме для насічки, наприклад, у нас немає, але ми пропонуємо штихелі, короткі, металеві частини, кутові, півкруглі, що вам потрібно, підберемо. Це для кращого контролю, це більш для того, щоб робити рельєфне деталізоване різьблення. Відповідно, металева частина також потрібна для того, щоб більше проходу мати в таких деталях, 3D-різьблення, скажімо так. Ну, а відповідно, коротша металева частина дозволяє просто деталізувати і краще контролювати на маленьких площинах. Тому залишайте ваші дані, і ми підберемо інструмент вам для насічки. Маємо запитання. Також Олег запитує, це все, що сказали, є у вас на сайті? Є все у нас на сайті, доступно зараз для замовлення. Можемо ще раз показати, як зайти до нас на сайт stray.ua, заходите у розділ «Наші товари», «Наші набори». Все відкривається по категоріях. Ви по категоріях можете знайти категорія штихелів. І, відповідно, у ній ви можете ввести 45 градусів 3 мм. 134503 – це є код товару, зразу можете замовляти. Якщо ж все ж таки вам це не вдається, натискайте на кнопочку праву зелену з телефоном і зразу з вами зв'яжеться наш менеджер і надасть всю детальну інформацію, куди зайти, як оплатити, як можна оплатити. Адже нагадуємо, що в нас доступна оплата частинами. До прикладу, ви обрали собі набір, і, відповідно, ви хочете ним розрахуватися не одразу, а це можливо, наприклад, впродовж півроку. Це дає вам можливість не відкладати свої якісь інші покупки і робити різьблення вже в той ж і день, який ви оформили замовлення. Тобто ви оформляєте замовлення, робите перший платіж згідно оплати частинами, і, відповідно, вже до вас їде набір, ви приступаєте до роботи і вже собі різьбите. Решту суми ви оплачуєте впродовж півроку чи 5 місяців, якщо ви обрали, чи 4 місяці, скільки вам доступно, скільки вам хочеться. Наведемо вам живий приклад. Набір наш з 12 інструментів, який вартістю 12 тисяч гривень, ви зможете собі оформити в оплату частинами і всього лиш за 2 тисячі гривень після оплати цього першого платежу ви зможете отримати ці інструменти і користуватися цим набором. Уже протягом часу, на який ви оформили собі оплату частинами, у вас кожного дня, у день оформлення замовлення, буде списуватися відповідна сума. Тобто ви не маєте... кожного дня, але лише раз на місяць, власне, в цей день, коли було оформлене замовлення. То люди подумають, що кожен день треба оплачувати. Не потрібно кожен день оплачувати. Раз в місяць, стандартно, оплата частинами, це доступно. Це дає можливість працювати вже зараз з якісним інструментом, не відкладаючи якісь свої інші решта покупок. Ставте свої лайки, ставте свої запитання. Ми надамо детальнішу інструкцію, як це зробити, а також які набори ви б хотіли побачити, чи більш детально ми б мали б вам розказати. Це ми хотіли ще показати, як півкругла стамеска використовується у текстуруванні. Трошки тут посуну. Це дуже захоплююче, справді, заняття. І в нас зараз тут є півкругла на 3 мм. І коли ми отак протягуємо, такий дуже гарний завиточок, не знаю, як там фокусує наша камера. Але ви бачите, який справді чистий, гарний різ. Як гарно. Це я працюю за волокном. А зараз ми продемонструємо. В інший бік, так? В інший бік, так. Хотіла, щоб було все одинакове, але вже хай буде. Ось таке гарне текстурування інструменту. Так, оце за волокном, а це було проти, так. Ріжено, погодьтеся, як по маслу. Так, оці красиві завиточки, вони дають відчуття, що ти можеш все. При цьому без додаткових зусиль. Так, трошки з'їхали. Дуже гарно виглядає. Якщо вам подобається процес такого різьблення, ставте сердечки, що вам подобається. І ми будемо показувати інші інструменти. Це коли ми протягаємо як вони роблять стамесочку. текстурування. А тепер ми будемо... Маємо запитання. Наш користувач запитує, розкажіть про покриття ґрунтування.
Так, розказуємо про покриття ґрунтування. Отже, ми сьогодні прогрунтували, ось як ви бачите, дощечку. В нашому асортименті доступні морилки на спиртовій основі. Що це дає? Це дає тому, що морилка стягує дерево, укріплює його, укріплює саму структуру деревини, відповідно, виріб буде краще зберігатися. Більше того, це і для естетичного ефекту. І всі морилки в нас доступні в різних кольорах, природних, я би сказала. Це є і чорне, колір повністю, є навіть чорне дерево, ось це в нас зараз чорне дерево, таке більше під графіт. Це колір венге, вишня, каштан, дуб, горіх коричневий, горіх і вільха. Тобто ви можете обрати будь-яку з цих палітрів, або ж обрати всі кольори для того, щоб комбінувати, експериментувати і покривати деревину. Відповідно, це допомагає стягнути деревину, ущільнити її, вона краще зберігається і не деформується в процесі тривалого зберігання виробу. Більше того, в нашому асортименті є карнаубський віск, віск-масло на бджолиній основі для екологічного покривання. Тобто для того, якщо це ви використовуєте, до прикладу, ложки чи кукси, ви, наприклад, використовуєте у харчовому якомусь такому Використанні, так. Ви зможете покрити і, відповідно, собі цими. також є такі природні кольори, які не забарвлюють деревину, а є із забарвленням. Відповідно, є така градація кольорів. Є на основі карнаубській, хто, до прикладу, має алергію до бджолиного воску, а є на бджолиній основі. Тому звертайтеся, всю палітру надішлемо, зможете собі обрати. Якщо ви хочете, щоб воно не мало якогось такого більше покриття, відповідно, обираєте такі прозоріші відтінки. Якщо ж покриття, то, відповідно, з такими І маємо візерунками. запитання. Едуард на платформі Instagram задає нам запитання. Ви скажіть, чому так дорого інструмент коштує? Він що з золота зроблений? Як на мене, ціни в рази в 2 завишені. Так, нагадуємо, що наш інструмент виготовляється вручну. Це не є заводська штамповка. Відповідно, всі інструменти виготовляються вручну і проходять багато етапів виготовлення. Сама металева частина проходить 11 етапів обробки. Відповідно, кожен етап Контролюється на виготовляється кожному етапі. вручну нашими майстрами. Для цього потрібні спеціальні навики, для цього потрібні спеціальні знання, для того, щоб ви відшліфували стамеску, заточили її під правильним кутом, вивели її ріжучу частину. Це все довгий етап і, відповідно, він є затратний по ресурсу і по часу. Більше того, ми використовуємо сертифіковану деревину, сертифіковані матеріали, сертифіковану сталь. Це не якась там сталь, яку ви собі десь там прикупили чи знайшли і вирішили з нею зробити на коліні стамеску. Ми сплачуємо податки, ми закупляємо цю сировину, сплачуємо податки. Відповідно, це все затратним є по часу, затратним є по ресурсу, і це все впливає на ціну. Кожен етап виготовлення контролюється нашими майстрами, вимірюється спеціальним професійним обладнанням. Більше того, ми закалюємо металеву частину до твердості 62 за роквелом. Це дуже важливо, бо, до прикладу, якщо ви перекалите інструмент чи не дозакалите, ви не зможете ні заточити, ні переточити стамеску. Відповідно, або буде засирий метал, і ви нічого з нею не зробите, або буде перекалений, відповідно, буде мнутися, кришитися, не тримати заточку. Відповідно, це все контролюється, і кожен етап проходить відповідний контроль. Якість не може коштувати дешево. Це Так. такий короткий висновок. Ви один раз заплатите, але ви не пожалієте про це жодного разу. Перше, ви будете мати дійсно хороший, якісний, професійний інструмент, яким будете працювати довгі-довгі роки і зможете передавати його, як то кажуть, покоління. І в плюс це повічна гарантія на інструмент, скільки часу працюєте, Так. скільки ви можете звертатися. Тому, власне, Адже також є затратним те, що ви звертаєте до нас на безкоштовну переточку, на безкоштовне обслуговування інструменту. Для цього потрібні люди, для цього потрібні ресурси, професійне устаткування, закупівля професійного устаткування, сплата податків по цьому, це робочі місця. Насправді це все дуже затратний по роботі
коштує ресурс, дуже затратне виготовлення самого процесу, і відповідно це впливає на ціну. вартість. Так. А якщо у вас вже Більше є того, якби ви знали, скільки це йде затрат, ви б сказали, ой, та це ще мало. Насправді ваші стамески, оце що по спеціальній пропозиції, це чудова нагода скористатися і придбати інструмент за нижчою вартістю, ніж вона би мала бути. Маємо запитання від нашого користувача, яка сталь? Так. Ми використовуємо вуглецеву сталь У8, ми використовуємо сталь 65Г, а також в нашому асортименті з'явилася нова лінійка Маестро. Це є сталь, відповідно, спеціальна сталь, яка розроблена нашими майстрами на виробництві стрий. Товщина металу 5 мм, яка дозволяє працювати завдяки тому, що інструмент кований, дозволяє працювати з такими більш об'ємними виробами, ну і з рельєфним різьбленням. Власне, ви можете вирізати завдяки цій лінійці. Це в нас є риб'ячі хвости і, відповідно, наша нова виборка клюкарза, яка має товщину 5 мм і є дуже міцна завдяки цьому, а також маневрена завдяки своїй заточці. Тому звертайтеся за цією лінійкою, ставте свої плюси, коментарі, ми більш детальніше розкажемо. Вона доступна вже на нашому сайті, бо дуже багато хто запитував саме за цими моделями різців. Володимир запитує, яка вартість на інструменти? вартість на інструмент стартує від 1300 гривень. Це на різні інструменти. Ви можете переглянути більш детально на нашому сайті, який закріплений за посиланням у шапці профілю. Ви можете переглянути категорію як ножі для вирізання фігурок, для вирізання, можливо, якихось елементів, такі як кукса. Обов'язково із ножів ми будемо починати для того, щоб надати первинну форму майбутньому виробу. Також в асортименті у нас представлені стамески для художнього різьблення, для рельєфного різьблення, для комбінованого різьблення, для вирізання ложки, тарілки, кукси, для столярних робіт, для токарних робіт. У нас надзвичайно великий інструмент, це більше ніж 300 позицій інструменту для 18 видів різьблення. Ми точно знайдемо, що вам потрібно для роботи. Напишіть, будь ласка, яким різьбленням ви займаєтеся, і ми зможемо детальніше вас проконсультувати і підібрати інструмент, який вам не вистачає у роботі. Так. Маємо питання від користувача юзер. Кому воно зараз треба? Хто буде купувати? Збавляйте. Так, власне, багато таких коментарів ми отримуємо, що це, мовляв, старомоднє ремесло. Насправді пишуть лише ті, хто ніколи цього не пробував, або, наприклад, чув десь це далеко колись від дідуся, яким це займався. Ремесло настільки розвинулося, настільки стилізувалося завдяки молодим поколінням, які привнесли в це ремесло таку новизну. Плюс до того інструменти, які зараз є на ринку, власне, над якими працює наша компанія, це різні типи різців для різного типу різьблення, дозволяють виконувати такі неймовірні проекти різьблення. Це не лише якісь там прості трикутнички, а ті, які використовуються в трендових дизайнах великих будинків. Це те, що використовується дуже тепер зараз популярно, дерев'яний посуд. Все натуральне, все живе, насправді є в моді, воно було в моді. І хто цим цікавився, насправді про це знає. А що дуже важливо, це є надзвичайно корисне, якісне, гарне хобі. Замість того, щоб сидіти в телефоні, замість того, щоб дитина ваша переглядала TikTok, ваша дитина може займатися дуже гарною справою різьбленням. А ще на додаток хочу додати, що зараз дуже багато військовослужбовців, ми з ними співпрацюємо і вони займаються різьбленням. Тому що так само вони хочуть трішки відволіктись від думок і впасти в цей це ремесло релакс. також має напрямок реабілітації. Це не тільки для військових, це і для людей також похилого віку, це і для дітей, які мають якісь свої вади. Відповідно, це визнана в світі практика. Це як практика Монтессорі, коли перебираєш дрібні якісь елементи. Так само визнане різьблярство, робота з деревом, найкращим лікуванням, найкращою терапією, власне, для такого виду. Маємо запитання?
І цей самий користувач юзер каже: ціну збав, бо ніхто не купить. В пенсіонера хватить на 2 інструмента на місяць і буде голодний. Насправді до нас пенсіонери повертаються і звертаються, тому що пенсіонери, як ніхто, розуміють, що час дуже цінний. Цінний, так. І насправді вони цінують свій час завдяки тому, що вони купляють наш інструмент, вони заощаджують час, заощаджують свої ресурси. Їм не треба купити 10 одноразових і кожен раз різати і викидати, різати і викидати. Достатньо один раз купити інструменти стрий. Ви самі повинні розуміти, що якість потребує затрат, якість вимагає затрат. Це є сертифіковані матеріали. Ви нічого не зробите з простої залізячки, яка десь там валяється. Вам потрібно закупити сировину, вам потрібно її обробити, вам потрібні люди, які вміють це робити. І навіть якщо ви почнете з одного інструменту, вам буде цього достатньо, щоб зробити різні елементи декору, такі як фігурки, ви можете насолоджуватися одним ножем. Вам не потрібно для цього багато витрачати. Вартість набору складає 1300 гривень, і ви можете створювати різні елементи. Від фігурок до якихось навіть в себе вдома собі щось зробити, якусь гарну прикрасу чи подарувати близькій людині. Тому рекомендую спробувати, і у вас більше таких коментарів точно не буде. Цей же користувач каже, що ЧПУ краще і швидше. Так, ЧПУ краще в плані того, що ви поставили на станок, і воно вам видало зі станка. А яке воно вам видало? Чи ви хоча б раз бачили? Напевно, ні. Тому що після кожного ЧПУ станка і всі виробництва, які працюють з ЧПУ станками, закупляли в нас інструменти. Тому що після кожного виготовлення такого цей чи інший орнамент потрібно зачистити, пропрацювати. Адже всі оці задирки, недопрацювання машинки, це все видно. Це не естетично, таке купляти ніхто точно не буде. Тому майстри після ЧПУ станків стають і дочищають, дорізають, приводять це все до ладу. Це все, що стосується чи до прикладу ЧПУ нарт, чи до прикладу ЧПУ елементів для меблів. Все зачищається вручну, якщо ви хочете надати якісного різьблення цьому виробу. Чи це, наприклад, ніжки стола, чи, до прикладу, до якісь консолі. Для того, складну щоб деталізацію важко добитися ЧПУ станком. ви цього не зробите ніяк, тому що це все залишає неестетичний, не гладкий, нечистий вигляд. Ви все мусите це допрацювати, і завдяки інструментам стрий це все допрацьовується. Ми надсилаємо такі інструменти, ми маємо набори для зачищання після ЧПУ, тому звертайтеся, хто працює з ЧПУ станками, будете мати якісний набір для того, щоб працювати професійно і довести свої вироби до презентабельного, продажного вигляду. Так, так. Цей же користувач каже, хто дитині купить якусь тамеску за 1500 гривень, якщо на неї держава виділяє 800 гривень. Я думаю, що це недоречне порівняння. У нас дуже багато цікавих коментарів. 860 гривень виділяють дитині 3 місяці, до прикладу. Насправді, це можна перекидати словами дуже довго і дуже нудно, але кожен розуміє, що вартість взагалі навчання дитини, взагалі навчання дітей, розвитку дітей є досить дороговартісним. І якщо ви хочете, щоб це навчання було якісним, воно і є вартісним. Але це вам дасть перспективу, інвестиція на майбутнє, перспектива в розвиток дітей. Відповідно, кожна батько чи кожна мама ніколи не пошкодує грошей для того, щоб дитина працювала якісним інструментом, а не тупим, щоб собі поранила всі руки. До прикладу, коли інструмент не ріже, а ковзить по деревині. Я думаю, що ви не будете ризикувати безпекою своїх дітей чи заради кількох гривень, щоб зекономити і не купляти дитині те, що її розвиває, те, що їй надає розвитку, те, що вона може щось виконати, повірити в себе, та й взагалі проводити гарно час. Якісно, найголовніше, це якісно, так. Це стосується не лише різьблення, а будь-якого іншого предмету, чи це англійська мова, до прикладу, чи танці, чи інші хобі. Так, це відомо всім, тут навіть нема про що говорити. Маємо ще декілька запитань, поки ми не завершимо наш ефір. Володимир запитує, яке дерево краще? Так, повертаємося до того, що липа найрекомендованіша деревина для початківців,
а також для професіоналів, адже вона найм'якша, найлегше піддається обробці, найлегше виконуються чисті різи. Відповідно, ми липу рекомендуємо як для початківців. Для професіоналів також використовується липа, адже вона економить їхній час. До прикладу, їм треба виконати швидко замовлення. По твердій породі вони це будуть робити довго, відповідно, час використовується багато, зношується інструмент, тому професіонали також працюють з липою для того, щоб надати швидко своє мовлення своєму покупцеві і, відповідно, зробити це якісно. І наш активний користувач говорить, що за кордоном користується попитом вироби, виготовлені руками. Дуже доречний коментар. Справді ми повністю з ним погоджуємося. І ця вже тенденція є в нас в Україні, це не тільки за кордоном. Насправді дуже багато українців, відвідавши за кордон завдяки непереборним обставинам в нашій країні, змогли побачити ту тенденцію там, відповідно перенести її сюди, що ручна робота, як була, так і буде завжди цінуватися вище, до прикладу, ЧПУ станка, тому що туди докладається інший підхід, інші зусилля, інше бачення, це неповторне бачення, воно не повторюється як в мас-маркетах, продуктах, одне й те саме і з цим. Думаю, вам приємніше купляти щось цікаве, ексклюзивне, неповторне, ніж те все саме, що є, до прикладу, в Аврорі чи ще десь там. Так. Маємо крайнє запитання, яка вартість набору від і до? Так, вартість набору стартує від 3 тисяч, маленький набір, так, від одного ножа від 1400 гривень і вище. І до 40 тисяч гривень ви можете придбати наші інструменти, або ж ми зможемо створити для вас максимальний набір інструментів з тої кількості, яка вам потрібна, і з тих позицій, з тих профілів, з тих все, що вам потрібно, зможемо підібрати під вас у потрібній вам кількості, у потрібному вам розміру. А для цього залишайтеся з нами, залишайте ваш номер телефону, можливо, у прямому ефірі. Ми після прямого ефіру з вами зв'яжемось, або ж напишіть нам за номером, який ви бачите за посиланням у шапці профілю. Якщо ви дивитесь зараз нас у TikTok чи Instagram, якщо дивитесь у YouTube у нас також зафіксовані наші контактні номери, за якими ви зможете з нами зв'язатися, і наші менеджери вас якісно, гарно проконсультують і підберуть потрібний вам інструмент. А кому сподобалось текстурування деревини без особливих навиків, без особливих якихось змін і знань, достатньо вам всього мати 3 різці, півкруглий, пологий і кутовий, для того, щоб просто почати текстурувати деревину, зробити собі якісь панелі для домашнього декору, чи текстурувати вже готовий виріб, до прикладу, зверху можна це текстурувати куксу, ложку і так далі. Достатньо всього 3 різці, і ви вже зможете почати своє різьблення. Тому залишайте свій коментар, пишіть текстура, і вам надішлемо всю інформацію про ці 3 різці. Ще Павло залишив відгук, що в мене є вежі маски для липу, ще нормально. Супер, дякуємо за коментар, тому залишайтеся з нами, Так, зможемо підібрати майбутні інструменти. Так, дякуємо, що були з нами, дякуємо за ваші коментарі, всіх активних підписників, швиденько тапайте, лайкайте, залишайте свої коментарі, плюсики, номери телефонів нам в приватні повідомлення, або переходьте за посиланням у шапці профілю, де ви зможете сконтактуватись прямо зараз з нашим менеджером, який дуже чекає вашого дзвінка, щоб надати всю інформацію, якої вам не вистачає для оформлення замовлення. Слідкуйте за нами. І всім дуже-дуже дякуємо. Чекайте, слідкуйте за нами, будемо оголошувати, коли буде наступний прямий ефір. Маємо ще крайнє запитання, чи є в нас різці для тонкої роботи по твердим породам дерева? Так, всі інструменти заточені для м'яких і твердих порід дерева. Щодо тонких різців, у нас є в асортименті штихелі, а також є короткі стамески, лінійки аю, які мають найтоншу ріжучу частину, це є 2 мм. 2 мм зі скошеною кромкою, це рахується як 1 мм. Тобто настільки тонесенький рівець залишає, ми вже тут показували, і 3 мм, це якщо стосується штихеля. Це є тип різця півкруглий або кутовий. Так. Також часто їх використовують для ліногравюри, кому це цікаво, хто займається принтуванням одягу. Ці різці в нас укомплектовуються в набори, або ж ви можете обрати поокремо.
Маємо також дуже багато відео, як саме вони використовуються в ліногравюрі, тому звертайтеся, пишіть, будемо раді надати всю інформацію. Дякую, що дякуємо. були Так, з і нами. па-па. До зустрічі в прямому ефірі.